Реліф. Контроль над симптомами геморою. СБУ тим часом розкрила особливості своїх морських дронів. Нових. Морські дрони, нагадую, там уразили 11 кораблів Російської Федерації, а також Кримський міст, незаконну зайву конструкцію, який Російська Федерація використовувала і вже в минулому часі для постачання озброєння на війну, бо зараз він уже фактично не дієздатний. Морські безпілотники СБУ не мають аналогів на Заході та непомітні для ворожих систем виявлення. І росіяни, як їжаки і як миші, продовжують плакати, їсти кактус і намагатися виявити, як можна протидіяти нашим Сі-Бейбіс, але зовсім ніяк не можуть це усвідомити і зрозуміти. На озброєнні сьогодні перебувають морські дрони Сі-Бейбі у наших спецслужбістів та Мамай. Про це повідомив речник Служби безпеки України Артем Дегтяренко. Зокрема, він стверджує, що у 2022 році у світі не було альтернативи ударним морським дронам СБУ. Існуючі західні безпілотники були великі, неманеврені, їх легко могли виявити ворожі РЛС. До того ж, західні дрони не мали бойової частини, бо використовувалися для логістики чи розвідки, розповів представник СБУ. Тому, за словами Дегтяренка, в СБУ розробили концепт власного морського ударного дрона безподобного, який мав працювати в шумовому діапазоні на межі двох середовищ – води і повітря. Гарно звучить, гарно виглядає і гарно б'є. Саме через його малі розміри знизу його не чує гідроакустика, а зверху його не поміщають РЛС. Ба більше, корпус дрона виготовлений з радіопоглинаючого матеріалу. Цей концепт повністю підтвердив свою непомітність та ударну потужність під час операції, які СБУ проводила разом із військово-морськими силами України. Такі дрони можна побачити тільки вже візуально, вже коли немає куди діватися, а не на системі спостереження. Там вони непомітні, навіть озброєним, як бачите, оком. Як розповідає речник СБУ, ці морські дрони уразили вже 11 кораблів Російської Федерації, а також Кримський міст, який Російська Федерація використовувала для постачання озброєння на війну. Вартість дронів СБУ оцінюється 8,5 мільйонів гривень, тоді як російські кораблі, які вони знищують вщент, коштують декілька десятків мільйонів доларів. От так. От вам і різниця. Ми, звісно ж, не можемо розкривати всі технічні характеристики, але можемо зазначити, що це вже нові покоління дронів, над вдосконаленням яких ми продовжуємо працювати. Наприклад, Сі-Бейбі 2024 року – це дрон нового покоління, який є ще більш смертоносним. Він здатен доставити майже тонну вибухівки на понад 1000 кілометрів. Ось так, ось такі сюрпризи чекатимуть на окупантів. СБУ може дістати в ціль практично в будь-якій точці Чорного моря, додає Дегтяренко. Україна вже понад 2 роки відбиває численні повітряні атаки російських окупантів. Як ми з вами відчуваємо, це мало чи не щодня, чи щоночі, особливо зараз, коли із 22 березня ворог посилив свої прицільні удари по нашій критичній енергоінфраструктурі, очевидно, намагаючись її зруйнувати, і в такий спосіб, за спостереженнями великої кількості військових аналітиків, намагаючись підготуватися, очевидно, до того свого анонсованого ними, принаймні бажаного літнього наступу. І от аналітики Інституту вивчення війни вирішили порівняти, як відрізняється відбиття нами цих масованих атак і Ізраїлем, який буквально в ніч з 13 на 14 квітня пережив масовану комбіновану атаку дронами і ракетами зі сторони Ірану. І, нагадаю, безпрецедентно перший в історії з території безпосередньо самого Ірану. Аналітики Інституту вивчення війни порівняли можливості протиповітряної оборони і здатності відбиття ворожих атак України та Ізраїлю. Що вони пишуть? Цитую. Успіх Ізраїлю в захисті від широкомасштабних іранських ракетних ударів і ударів безпілотниками з території Ірану 13 квітня підкреслює вразливість, яку українське географічне положення та тривала деградація парасольки протиповітряної оборони України створюють для українських зусиль із захисту від регулярних російських ракетних ударів і ударів безпілотників, зазначили експерти в своєму звіті. Як вказується і нагадується, принаймні за їхніми даними, по Ізраїлю випустили близько 170 безпілотників «Шахед-136», «131» на гори добре відомих нам, 30 крилатих ракет і 120 балістичних. Водночас російські окупанти експериментують з ударами крилатими і балістичними ракетами, а також безпілотниками різних розмірів і комбінацій. При цьому ворог регулярно проводить великі комбіновані удари по цілях в Україні. За оцінкою ІСВ, великий комбінований пакет ударів Ірану був значно менш успішним, ніж останні російські удари в Україні, адже ізраїльські засоби ППО перехопили майже всі з приблизно 320 повітряних цілей за винятком кількох балістичних ракет.
І не лише вони, адже ще на підльотах цих повітряних цілей, нагадаю, Ізраїлю допомагали і Сполучені Штати, і Британія, і Франція. При цьому безпілотникам і ракетам довелося перетнути понад 1000 кілометрів повітряного простору Іраку, Сирії та Йорданії, перш ніж досягнути Ізраїлю. Це дало можливість країні та її союзникам кілька годин на виявлення, відстеження і перехоплення цілей ще на підльоті. Російські сили запускають безпілотники та ракети з усієї тимчасово окупованої України та безпосередній близькості від України з території Росії, даючи українським ППО мало часу, який Ізраїль та його союзники використали для успішного притуплення масового іранського ракетного та безпілотного удару, наголошують аналітики. Крім того, Ізраїль має потужну систему ППО, яка відповідає за реагування на потенційні атаки через коротші кордони зі своїми сусідами, сектором Газа і західним берегом річки Йордан. Тоді як в Україні дедалі більше погіршуються можливості через набагато ширшу лінію фронту в Україні і кордони з Білоруссю та Росією. Також Україна не має можливості здійснювати перехоплення літаками повітря-повітря, як це зробили Ізраїль і його союзники, як я вже вам нагадувала, в ніч з 13 на 14 квітня. Ускладнюють ситуацію і великі розміри України порівняно з Ізраїлем. Через це проблематично створити таку ж щільність протиповітряної оборони, яку має Ізраїль, особливо на тлі постійних затримок з наданням допомоги у сфері безпеки з боку, зокрема, Сполучених Штатів. Виснаження засобів протиповітряної оборони, наданих США внаслідок затримок із відновленням військової допомоги США Україні в поєднанні з удосконаленням російської тактики ударів призвело до підвищення ефективності російської ударної кампанії в Україні. Україні потрібні значні запаси західних систем протиповітряної оборони та винищувачів, здатних перехоплювати безпілотники та ракети, щоб створити комбіновану парасольку протиповітряної оборони, яка навіть віддалено така ж ефективна, як та, яку Ізраїль та його союзники успішно застосовували 13 квітня. Атаки РФ по Україні демонструють, що навіть обмежена кількість успішних ударів балістичними або крилатими ракетами може завдати значної і, ймовірно, довготривалої шкоди енергетичній та іншій інфраструктурі. Це підкреслює необхідність ефективної і добре забезпеченої системи ППО, здатної підтримувати високий рівень перехоплення.